Нині в Україні одночасно циркулюють 4 штами грипу типу А та Б. На Кіровоградщині з початку року лабораторно підтвердили 60 випадків захворювань. Наразі в області епідемічний поріг не перевищує 22% довгограничного показника. Медики закликають вакцинуватись від грипу однією з двох вакцин, які в достатній кількості є в закладах охорони здоров'я. Це допоможе уникнути ускладнень. На цьому тижні уже звернулося до закладів охорони здоров'я області 3448 пацієнтів, серед них 43% – це були діти. Із них, з усіх тих, що звернулися, це майже 3500, 331 пацієнт госпіталізований саме в заклади охорони здоров'я із діагнозом гострореспіраторні вірусні інфекції. В області вже щеплено від грипу 4500 наших мешканців, із них більше ніж півтори тисячі медичних працівників.